Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Путін розпорядився терміново профінансувати з федерального бюджету так звану територіальну оборону на території Білгородської, Брянської і Курської областей Російської Федерації. Таке доручення російський президент дав після наради із керівниками цих регіонів, які мають кордон з Україною. І вже в цьому дорученні Путіна є очевидним, що російський президент намагається косплеїти Україну так, як у інших своїх політичних діях і намірах. Він намагається створювати ремейки радянського, чекістського підходу до тих чи інших політичних проблем. Різниця між теробороною у Білгородській, Курській і Брянських областях Російської Федерації і в Україні в тому, що в Україні громадяни записувалися до територіальної оборони добровільно, намагаючись реально боронити країну перед агресією російських загарбників. А у Білгородській, Брянській і Курській області очевидне бажання використати гроші федерального бюджету для задоволення потреб місцевих еліт. Так очільники трьох областей доповідали президенту Путіну, що тероборона, принаймні у Білгородській і Брянській областях Російської Федерації, вже створена. Її учасники служать безкоштовно, і саме тому необхідно у терміновому порядку виділити гроші з федерального бюджету для подальшого функціонування цієї тероборони у прикордонних регіонах Російської Федерації. Тут ключовими є слова про федеральний бюджет. Адже завжди, коли можна перерозподілити гроші федерального бюджету Російської Федерації, чиновники просто отримують неймовірну енергію, з якою вони починають благати федеральний центр, особисто президента Путіна, дати їм ще більше грошей. І тут можна сказати, що наступ Збройних сил України у Курській області став для всіх трьох губернаторів приводом для того, щоб збагатитися ще й на федеральному бюджеті, а не виділяти гроші на путінську показуху з місцевих бюджетів Курської, Брянської і Білгородської області. Втім, все це свідчить про те, що наступ Збройних сил України у Курській області, як і варто було очікувати, все ж таки починає ставати для Росії проблемою саме з точки зору коштів федерального бюджету Російської Федерації. Треба усвідомити, що і так цей бюджет не бездонний. А тут потрібно ще й виділяти додаткові гроші на те, щоб створити територіальну оборону у Білгородській, Курській і Брянській областях. Причому ми прекрасно розуміємо, хоча б за досвідом виплат контрактників в Російській Федерації, що тим, хто служить в цій теробороні, доведеться дійсно платити гроші, щоб вони не розбіглися. Потрібно перекидати на Курський фронт частини з інших фронтів, на яких зараз задіяна російська армія. Це теж додаткові кошти, тому що доведеться мобілізовувати і знову за гроші додаткову кількість військовослужбовців, які б мали замінити тих, хто зараз буде воювати на Курському напрямку, на Донецькому чи Запорізькому. Потрібно буде знаходити гроші для біженців. Вже зараз ці гроші збільшуються під час наради у Володимира Путіна. Про це з ним домовилися очільники Білгородської, Курської і Брянської областей. Називається вже цифра у 133 тисячі громадян Російської Федерації, яким довелося залишити свої домівки у зв'язку із наступом Збройних сил України на Курщині. Якщо цей наступ буде розширюватися, і якщо Збройні сили Російської Федерації будуть займати відповідно позиції неподалік від тих регіонів Курської області в Росії, з яких вони будуть намагатися вибити українських військовослужбовців, звичайно ж, кількість тих, хто
буде змушена залишити свої домівки і шукати собі місця проживання в інших регіонах Росії, збільшиться. І це новий тягар для федерального бюджету Російської Федерації, для місцевих бюджетів. А тепер давайте уявимо собі ситуацію, коли наступ Збройних сил України відбудеться ще в якихось районах Російської Федерації, кордон яких з Україною не вдасться надійно захистити. А це абсолютно ймовірно. Там теж з'явиться десятки, якщо не сотні, тисяч біженців, які змушені будуть залишати свої домівки. Для того, щоб облаштувати цих людей і не викликати серйозних соціальних проблем у зв'язку із переселенням біженців, треба буде виділяти додаткові кошти з російського бюджету. І це, так мовити, тільки верхівка путінського айсбергу. Тоді можна чітко говорити, що наступ Збройних сил України у Курській області Російської Федерації, як бачимо, мав не тільки політичні наслідки, бо продемонстрував неефективність самої російської держави, нездатність її керівництва зрозуміти, що рано чи пізно війна прийде і на російську землю, і на так звану суверенну, міжнародно визнану територію Російської Федерації. Це призводить ще й до серйозних економічних проблем. І якщо ми з вами згадаємо, що економічна ситуація в Росії теж не найкраща, незважаючи на всі спроби позбутися ефекту західних санкцій шляхом тісної взаємодії із Китайською Народною Республікою та країнами глобального півдня, то ми відразу скажемо, що будь-яка кількість нових біженців, навіть внутрішніх, з тих територій, де відбуваються і, я думаю, будуть відбуватися активні військові дії, все це серйозна проблема. Гроші для так званої територіальної оборони у Брянській, Курській і Білгородській областях – це серйозна проблема. Навіть якщо наступів українських збройних сил на цих територіях найближчим часом не буде, росіяни все одно будуть весь час очікувати нападу, посилювати кордон, переводити до кордону нові частини російських військ. Все це гроші, гроші і гроші. І от саме такі проблеми можуть рано чи пізно примусити президента Путіна замислитися про те, а чи не призупинити йому війну з Україною, чи не розпочати йому переговірний процес, який дозволив би позбутися хоча б побоювань, що українські війська одного прекрасного дня знову перейдуть через державний кордон з Російською Федерацією і візьмуть під свій контроль ще якісь райони на Білгородщині, Курщині або на Брянщині. От вам і перший ефект українського наступу у Курській області Росії, ефект, очевидно, неприємний для Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!